Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії я, Наталія Гейман, і сьогодні ми говоримо про просвітництво на Дніпропетровщині, на Січеславщині. В студії зі мною Єгор Гуськов, голова Дніпровської просвіти. Доброго дня, пане Єгор. Добрий день, пані Наталія. Розкажіть нам про просвіту в Дніпрі, про просвіту на Дніпропетровщині. Коли почався оцей рух просвітництва і що це у вас за організація така? Просвіта – це всеукраїнська організація, якій вже більше 150 років. Це найстаріша громадська організація українців. Вона була заснована 8 грудня 1868 року. От минулого грудня ми відмічали 150 років існування організації у Львові, в Львівській опері. На урочистостях був присутній президент України. І, власне, організація була заснована в Львові, але вона швидко поширилася всією частиною України, яка була тоді в складі Австро-Угорщини, а потім була заснована також і на території України, яка була тоді в складі Російської імперії. Власне, саме в Січеславі відкрилася перша філія просвіти на теренах Російської імперії в 1905 році. І в нашому місті просвіта існувала до 1923 року, от на початку минулого століття. Тоді, 100 років тому, в діяльності просвіти брало багато справді видатних українців. Це Дмитро Яворницький, Дмитро Дорошенко, власник от чудового багатоповерхового будинку на проспекті Хрінников, мільйонер український, який побудував цей будинок в українському стилі, і, власне, деякий час очолював Січеславську просвіту 100 років тому. І багато інших видатних українців також активно займалися просуванням українського національного руху в нашому місті. І після того, як вже росіяни, комуністи прийшли в Україну, просвіту заборонили в 1923 році, і аж до часів Другої світової війни просвіта не діяла. Але от як тільки російські війська Червона армія відступила в 1941 році, одразу похідні групи ОУН Заходу України прийшли на наші терени, і українські націоналісти разом з місцевими українськими патріотами дуже швидко відродили просвіту, просвітянський рух і почали якось оновлювати, відроджувати культурне життя. Щоправда, звичайно, в 43-му році знов прийшла російська армія, були репресії, і так чи інакше, в 88-му році, ще за часів існування СССР, в нашому місті просвіта була відроджена. От минулого року знов-таки так склалося, що 30 років ми відмічали безперервної діяльності просвіти в нашому місті. І от з тих часів вже, так мовити, нова сторінка в історії просвіти в нашому місті пишеться. Декілька вже змінилося складів керівництва нашої громадської організації в нашому місті. От я зараз очолюю міську просвіту трохи більше, ніж 2 роки. Для кого? Товариство просвіти, правильно називається, от якщо повна назва? Так. Для кого це? Для дітей, для дорослих, для того, щоб приходили і навчалися там, чи це така собі спілка однодумців? Загалом у нас, як у громадській організації, є цілі, і ми намагаємось досягати ці цілі усіма способами, які приходять, спадають нам на думку. Наші цілі – це просування сфери впливу української мови, розвитку української культури і як складова частина взагалі реалізації інтересів української нації на наших теренах. Тобто це рух суто український і має виразний такий національний характер. І для досягання цих цілей ми користуємося різними засобами. Ми працюємо як і з дітьми, зовсім малими. От, наприклад, ми
проводимо щонеділі український дитячий простір, де ми організовуємо різні заходи для дітей від 3 до 7 років. Ми працюємо з більш старшою молоддю. У нас діють по неділях курси програмування для дітей віком десь 12-14 років. Ми працюємо з молоддю старшого шкільного віку, студентського віку. У нас відкрився молодіжний центр «Струм» нещодавно. І на базі цього центру гуртується українська молодь, і вони вже більш так самостійно діють. І ми також працюємо з старшими людьми, з дорослими людьми, організовуємо різноманітні лекції з історії, різні концерти, доповіді і купу різних заходів культурних, освітницьких, для того, щоб допомагати людям відчувати якось себе впевнено, знати, що в Дніпрі присутній український рух і є середовище, де можна, так мовити, розвиватися разом з іншими українцями і почувати себе повноцінно, так мовити, мешкаючи в місті Дніпрі. Просвіта – це аполітична організація, вона громадська, я розумію, але вона поза політикою, наскільки я розумію, жодні якісь політичні рухи або партії не підтримуються. Так, у нас це прописано в статуті, ми не мусимо співпрацювати з метою допомоги якимось конкретним політичним партіям. Звичайно, ми так чи інакше контактуємо з різними представниками політичних партій, але ми завжди це робимо таким чином, щоб наш формат співпраці був суто в межах культурно-просвітницької діяльності, і ми ніколи не агітуємо напряму за якісь конкретні політичні партії, тому що так правильно, нам вже 150 років, а партій було багато різних за цей час, тому ми хочемо ще існувати довгий час, і тому ми такий формат діяльності притримуємося. Ну, дивіться, ви говорили про те, що просвіта – це такий собі острівець, простір українства. Це місце, де українці можуть почувати себе українцями, як це не дивно звучить в нашій країні. Тобто ми не завжди можемо почувати себе українцями в нашій країні, але і ми шукаємо отакі от товариства там, і спілки, там, просвіта, українське подвір'я, ще багато чого іншого. Чи не думали ви, що просвіта могла би створити національну ідею для українців або спільно з українцями? І якою би була ця національна ідея? Для мене особисто національна ідея, в принципі, поняття досить просте і зрозуміле. Я за світоглядом вважаю себе націоналістом, і для мене є якби визнані авторитети ідеології націоналізму. Тому я просто користуюся тими вже напрацюваннями, тими працями, які були створені до мене розумними, такими начитаними людьми. І досить просто звести національну ідею українців до ідеї панування українців на власній землі, повного контролю за всіми сферами влади в Україні, повне, так мовити, самоврядування і, власне, перетворення України на домівку українського народу, де українці є господарями на цій землі, як ми є всі, власне, господарями власних осель. Ну, тобто, отака от національна ідея – господарники, господарі на власній землі. Власники, так. Це зрозуміло, це досить просто і чітко. Насправді, не знаю, чому ще досі це не осіло в головах українців. До речі, чому, як ви думаєте? Я думаю, багато людей природньо з цим погоджуються, тому що банально вони дивляться на те, як існують інші народи, як світ складається з національних держав, де в кожній державі майже є титульна нація, яка сформувала цю державу, яка контролює всі сфери життя в цій нації, в цій державі. І я думаю, українці підсвідомо так само ставляться і до своєї землі, але мало хто з публічних діячів це артикулює так просто і прямо, і відповідно всі ці речі вони залишаються непроговореними. Тому я думаю, достатньо артикулювати таке от світобачення постійно, і ми просто будемо це всі сповідувати вже, так мовити, публічно, а не просто так десь мати там от в голові, що так повинно бути.
Для того, щоб це все публічно артикулювати, для того, щоб це все показати, ну, я думаю, на мою думку, суб'єктивно, мають заразитися всі українці або всі люди, які живуть на території України, так, цими ідеями. Наскільки я знаю, в просвіті проходять безкоштовні курси української мови. І наскільки я знаю, цього року, ну, минулого, да, 19-го, попит на ці курси зріс. Так, ми спостерігаємо такий суттєвий зріст в попиті на відвідування курсів української мови. Ми вже проводимо ці курси більше, ну, майже рік, і ми бачимо, що саме цього вересня надзвичайно такий високий був ажіотаж навколо цих курсів, дуже багато людей записалося. Ми проводимо курси тричі на тиждень, також діють курси незалежно від нас в інших закладах нашого міста. І ми бачимо, що курси гарно відвідуються, тобто це не просто був сплеск на початку, може людям просто от, ну, сподобалась ідея сама, а ні, вони доводять, що їм це дійсно потрібно, вони ходять постійно, заняття у нас наповнені людьми, і це дійсно такий от феномен в місті Дніпрі неочікуваний. Ми думаємо, все-таки закон про мову дуже багато чого тут зіграв, тому що виникла необхідність, так? Так, виникла необхідність у людей банально відповідати вимогам своєї посади, яка б вона не була. І люди вчать українську мову, щоб працювати там, де вони працюють, у відповідності до нового мовного законодавства. Хто викладає у вас на цих курсах? Це викладачі з університету, це просто філологи, вчителі там української мови зі шкіл. Хто ці люди? У нас три заняття кожного тижня, три різних викладача. Це Анастасія Теплякова, Ксенія Тараненко і Леся Скорик. Це, в принципі, відомі в нашому місті люди. Всі ці викладачі, вони є досить активні в громадській сфері, і всі вони є фаховими філологами. Ксенія Тараненко і Анастасія, здається, викладають українську мову в університеті митної справи. Ну, а Леся викладає вже традиційно українську мову в нашому місті декілька років, ще до того, як ми починали в просвіті нашу діяльність. Тобто це такі, можна сказати, титани української мови, які, ну, це ж молоді всі люди, правильно? Ну, наскільки я знаю, наскільки я розумію. Ну, в принципі, так, вже такого середнього віку, і нам так пощастило, що про всіх трьох викладачів дуже гарні відгуки, всі люди, які відвідують заняття, дуже задоволені якістю викладання і тим, як цікаво приходити на заняття і слухати викладачів і працювати з ними. Які плани на 2020 рік? Що чекати містянам і на що ви можете запросити людей до просвіти? У нас все досить відбувається, так мовити, оперативно, тобто постійно з'являються нові ідеї, постійно до нас хтось звертається з інших громадських активістів з пропозиціями співпраці, реалізації якихось таких маленьких проєктів, тому ми не пишемо плани на рік, а потім їх реалізуємо. Це більше формат діяльності таких от державних структур. Але в мене особисто є все-таки бажання запрошувати до нашого міста цікавих доповідачів, авторитетних таких от інтелектуалів з інших міст України, з Києва, з заходу України, тому що відчувається просто брак якісної такої ідеологічної роботи. Я вважаю, що треба більше розповідати українцям про ідеологію націоналізму, про консерватизм, про якісь такі теми серйозні, які потребують все-таки якихось ґрунтовних знань. І в Україні достатня кількість людей, які мають такі знання, які можуть цікаво розповідати про всі ці теми. Але вони переважно не мешкають в Дніпрі, і у нас, ви знаєте, хоч ми п'яте таке місто в Україні, ну, одне з п'яти найбільш важливих міст в Україні, до нас насправді дуже-дуже мало їздять провідні діячі нашого народу, і це треба якось змінювати. От я хотів би з якоїсь власної вже ініціативи, користуючись тим, що я очолюю просвіту, запрошувати до просвіти
людей таких такого правого світогляду, які б несли якісну таку думку, інтелектуальний продукт от на наші терени. А з чим це пов'язано, що не відвідують наше місто якісь такі гучні люди з гучними іменами, з важливими іменами для України? Мені здається, це така проблема глобальний, комплексна. Розумієте, якщо б одна людина не приїжджала, це було б зрозуміло, там щось з нею. Якась ідеологічна, можливо, там. Так, а коли дуже багато патріотичних, таких активних українців, яких ми бачимо там на телеканалах, дуже так рідко приїжджають в наше місто, то складається враження, що просто нема так відчуття нагальності цього. Розумієте, я не вважаю, що в Дніпрі влада, якби от, в руках українців тримається. Для нас це місто, воно таке, знаєте, прикордонне, тут непевна ситуація. Навколо нас всі люди спілкуються російською мовою, ми тут всі як дуже в такому вузькому колі один одного знаємо, українці, і нам треба це місто завойовувати, розумієте? Тобто треба користуватись тим, що далі на схід лінія фронту, і поки що наші українські воїни тримають цю лінію. А тут можна, не треба воювати, тут можна громадськими мирними силами це місто завойовувати і встановлювати український контроль над ним, форматувати його як інтегральну складову решту України, української землі. І люди цим не користуються. Вони всі їдуть не на схід, підкорювати Харків, Дніпро, Одесу, робити з них українські... Запоріжжя, власне, кажучи, дуже таке проросійське місто. Да, так, робити з них українські міста мирними силами. Вас ніхто не вб'є. Просто треба сила і бажання. Натомість українці їдуть в кращому випадку в Київ. Я маю на увазі українці, які можуть щось змінити, от мають сили і свідомі щось змінити. Вони їдуть або в Київ, або взагалі в Польщу працювати і кудись там на захід Європи. Тобто вони свою життєву енергію вкладають в зовсім іншу справу, і в результаті все покладається на нас, от на тих українців, які тут народилися, тут опинилися в цьому місті Дніпрі. Я думаю, це велика помилка, і ми за це будемо платити, тому що у нас от є вікно зараз можливостей. Ми можемо мирним шляхом встановити тут нашу сферу впливу, але для цього потрібна, знаєте, колективна національна така от загальнонаціональна сила, тобто якийсь рух такий загальнонаціональний з заходу на схід підкорювати ці землі, але такого не спостерігається, і все залишається от на відповідальності свідомих українців Харкова, Дніпра, Одеси, скільки б нас там не було, ми робимо, що можемо. Але от дивіться, ми з вами говоримо про те, що так, у нас тут більшість людей говорить російською мовою, навіть не дивлячись на те, що вони налаштовані, я не люблю це слово, проукраїнські, україноцентрично, так вони налаштовані, тобто вони люблять Україну, вони працюють на благо України, так, тобто це і волонтери, і військові, і громадські діячі, які говорять російською, проте вони працюють на Україну і на гарний імідж України і в Україні, і в світі. Але є дуже багато людей, які налаштовані, знову ж таки, парадоксально живучи в Україні, проти України. От як для того, щоб створити оцю велику масу, да, оце велике українство в Україні, як цих людей, як їх називають там вата, не знаю, там проросійські налаштовані, пропольські налаштовані. Ми не будемо протиставляти зараз тільки Росії, правильно, тому що є ті, кому взагалі все одно. От як їх налаштувати на оці рейки там україноцентричні? В ситуації, коли відбувається міжнаціональне протистояння, очікувати, що ваш ворог стане на ваш бік, не варто. Треба розуміти, що люди мають власну волю обирати в якійсь мірі приналежність до тієї чи іншої національної спільноти. І в умовах, коли іде боротьба за панування над цими територіями, от кому тут дістануться оці землі, росіянам, українцям, хто тут буде кволодарювати. Ми не можемо очікувати від всіх мешканців нашого міста якоїсь солідарності і проукраїнської позиції. Буде якась частина людей, які будуть захищати національні інтереси росіян тут, і це природньо, світ складається з різних народів, кожен народ бореться за свій вплив. От якщо росіяни цікавляться цією землею, і вони мають тут підтримку серед нащадків тих росіян, які
були сюди от привезені в минулому столітті. Ну, це от їх сила, їх право боротися за це. Якщо ми будемо слабкими, вони нас тут всіх передушать і, відповідно, буде Дніпро російським містом. І мені здається, це в якомусь сенсі правильно. Ми повинні довести власними силами, перемогою своєю, що ці землі наші дійсно. Бо знаєте, просто сказати, що це землі історично українські, цього недостатньо, треба це довести на ділі. І відповідно, я б не приймався надто питанням, от що робити з проросійськими силами. Просто треба захопити всі сфери влади, тобто фінансову владу, державну владу, інформаційну владу, якусь всі інші, всі такі, знаєте, основні сфери. І тоді росіянам, які тут мешкають, навіть якщо їм не подобається Україна, вони будуть змушені тут пристосовуватись до тих порядків, які ми встановимо як українці, як господарі. Давайте зараз так уточнимо. Захопити владу мається на увазі прийти до влади. Так. Тобто привести до влади тих, хто, ну, українців, які налаштовані проукраїнські, правильно? Так. Тобто не обов'язково, ну, мається на увазі. Бо ви так сказали захопити владу зараз. Так, треба пояснити, звичайно, тому що можна стати успішним підприємцем, свідомим українцем і використовувати якусь частину свого впливу такого на просування українського руху в нашому місті, і це не потребує якихось незаконних дій. Так само можна бути там ефективним політиком, таким от геніальним якимось комунікатором з суспільністю, бути популярним, бути обраним і використовувати такий вплив на місто. Знов таки можна бути відомим журналістом, займати патріотичні позиції, потужним інтелектуалом, артикулювати потрібні для української нації сенси і цим впливати на ситуацію от в нашому місті, в Україні. Тому, але все це складові такого загального комплексу хазяйнування українців от в цій землі, забезпечення того, що українці тут будуть одноосібним, так би мовити, от власником і будуть гарантувати самі собі суверенність і безпеку. Ну, дивіться, ми говоримо про те, що до Дніпра, власне, мають приїжджати, і хотілося, щоб приїжджали там письменники, вчені, політологи, історики, там журналісти з інших міст. А на це, зрозуміло, потрібні кошти. Ну, для того, щоб їх запросити, принаймні оплатити проїзд, наскільки я розумію, так, тому що за власний кошт не кожен готовий зараз їхати там житло і все таке інше. У просвіти є такі ресурси? Чи ви шукаєте спонсорів на це? Чи як ви виходите, якщо, наприклад, якщо виникне ідея запросити когось? Так, ну, 2 роки тому, коли я очолив просвіту, у нас не було нічого, був навіть рахунку в банку не було. І, власне, не було навіть тої спільноти людей, які готові були б якісь мінімальні гроші вкладати справу. Я зробив ремонт в приміщенні просвіти за власні кошти і також анонсував з власної сторінки в соціальних мережах збір коштів на цю справу. Мені дуже сильно допомогли люди з усієї України, навіть з поза меж України. Потроху, але надсилали грошей, але багато різних людей. І зібралася нормальна сума, щоб відремонтувати принаймні лекторну кімнату в просвіті. І з того часу ми в такому форматі продовжуємо діяти. Частково власні гроші вкладаємо, частково власні сили вкладаємо, тобто робимо ремонт власними руками, коли ми можемо це зробити. І також залучаємось допомогою людей, які з нами солідарні по всій Україні. У нас немає якихось меценатів такого великого готунку, які б нас постійно фінансували якимось значними сумами. Це все відбувається в невеликих об'ємах від різних людей. І я сам маю таку можливість і працювати на нормальній роботі, і частину грошей вкладати в справу таку от громадську. Насправді, ну, щоб запросити людину, не так же й багато потрібно там якісь гонорари, квитки, погодувати людину. І оскільки вона з вами солідарна, вона приїде, аби її тільки от умови якісь забезпечити і дати, ну, нормальну плату за її час. І я думаю, це цілком реально, це не потребує дуже великих фінансів.
Ну тоді я сподіваюся, що плани на 20-й рік все ж таки будуть грандіозними, і вони здійсняться, і до Дніпра через Товариство Просвіту приїдуть багато цікавих людей, які будуть розповідати людям про Україну, будуть відкривати українцям Україну, а ви в цьому сприяєте, як ніхто інший. Я вам дякую за те, що ви до нас прийшли, дякую, що ви робите ту справу, яку, я думаю, оцінять прийдешні покоління, і дай Боже, щоб її оцінили ще і сьогодні наші люди. Шановні глядачі, приходьте в Товариство Просвіту, тому що тільки просвітництво врятує наш світ, тільки просвітництво і повага один до одного, до своєї землі, зроблять так, щоб українці панували на своїй землі і жили на ній так, як вони цього хочуть. Щасливо, добре, багато і радісно головне, тому що це наша земля, і нам тут жити, нам тут народжувати дітей, вчити їх. І пам'ятайте, що Україна в нас одна, іншої нам не підвезли і не підвезуть, і українців в нас інших немає. Тому поважайте один одного, шануйтеся, любіть Україну, любіть Дніпро і не перемикайте канал відкритий. Дякую вам за увагу, до наступних зустрічей.